культурний центр угорської культури імені Мігая Мункачі планують відкрити в Мукачеві за адресою Ярослава Мудрого, 10, де зараз знаходиться Промінвестбанк. За словами уповноваженого міністра Угорщини Іштвана Грежі, Угорщина викупила саме цей будинок, адже тут колись знаходився Австро-Угорський банк. Угорська держава придбала цю споруду в недалекому минулому, і ми б хотіли відреставрувати споруду до автентичного стану. Тут плануємо відкрити Мукачівський культурний центр імені Мігая Мункачі. Сподіваємося, що тут знаходитимуться мукачівські культурні, цивільні, політичні організації. Тут буде угорський культурний центр. Культурні та карітативні організації вже беруть активну участь в обговоренні проекту. Ведемо перемовини із мукачівським ОТП-банком, щоб згідно культурних традицій переселився до цієї будівлі, а дворик розглядаємо як ще одну туристичну родзинку. На нараді, присвяченій відкриттю центру, зібрались представники угорських організацій, духовенства та ті, хто займається розвитком угорської культури. Ну, знаю, що тут був в угорські часи банк, і мій дідо був управляючий цього банку. Він не строївся банком. Тут величезний є сейф, наскільки я знаю, його дотепер не могли винести із тої кімнати, де він стоїть, із угорських часів. Вартість купівлі споруди – комерційна таємниця. Під час круглого столу з представниками угорської спільноти говорили про присвоєння центру імені Мігая Мункачі. Мункачі, він найвідоміший у світі мукачівський громадянин, тобто житель Мукачева, найзнаменітий. Багато я їздив по світові, і якщо щось говорю про Мукачево, то одразу у культурних колах кажуть: «А, Мункачі, то має відношення до Мункачі». Ну, він тут родився. Мало хто знає, що у будівлі зберігся гіпсовий пам'ятник Мігаю Мункачі. Тож у майбутньому планують виготовити та знову встановити тут монумент цьому відомому мукачівцю. Ну а реставрацію самої будівлі збираються розпочати вже найближчим часом.